По 8 тисяч гривень тим, хто має найбільші збитки через карантин. До кінця року фізичні особи-підприємці та наймані працівники можуть подати заявку, щоб отримати від держави одноразову допомогу. Йдеться про осіб, робота яких тимчасово зупиняється внаслідок протиепідемічних заходів, запроваджених для протидії COVID-19. Щоб отримати фінансову підтримку, людина має зареєструватися на порталі «Дія» та правильно оформити заявку. Головним критерієм при заповненні заяви це має бути вказання вірного КВЕДу підприємства, який зазначений перший у відомостях з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Це є основний той пріоритет, тобто це та їхня основний вид діяльності, який може бути обмежений при запровадженні тих заходів, які ми очікуємо з 8 по 24 січня 2021 року. Посадовці вже підрахували кількість осіб, які можуть претендувати на таку одноразову допомогу. На Прикарпатті це понад 2,5 тисячі підприємців та більш ніж 1200 найманих працівників, основний вид економічної діяльності яких буде обмежений під час посилення карантину. Водночас існують і обмеження, через які людина не зможе отримати від держави 8 тисяч гривень. Одноразова матеріальна допомога застрахованим особам не надається. Якщо це є найманий працівник, там є раз чотири обмеження. Перше, це якщо на дату звернення працюють у суб'єкта господарювання, що не нарахував єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за третій квартал 2020 року. Якщо найманий працівник працює у суб'єкта господарювання, основний вид економічної діяльності якого на 31 жовтня не відносився до переліку видів економічної діяльності. Якщо найманий працівник працює у суб'єкта господарювання за сумісництвом, і якщо найманий працівник, середня заробітна плата якого перевищує 30 тисяч гривень на місяць. Посадовці прогнозують, що загалом в Україні таку допомогу отримають 1 мільйон 700 тисяч осіб. Кошти на це виділені із ковідного фонду. На рахунки ФОПів і найманих працівників вони мають надійти вже у січні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.